Підтвердіть підвищення кваліфікації. Копія диплому з відзнакою. Сертифікат спеціаліста зимок заходні Наталі Олегівни 12.12.2017. Дійсно, по 22-й рік. По 22-й рік. Посвідчення про проходження кваліфікації, підвищення кваліфікації у 2017 році організація управління охорони здоров'я. Свідоцтво про заключення і до диплому. Так. Зима заходня, так, і свідоцтво про заключення. Диплом виданий на прізвище Зимак Наталі Олегівни і є копія свідоцтва про заключення браку, що прізвище стало Зимак Закупна. Браку чи шлюбу? Шлюбу, вибачте. Так, посвідчення. Це завжди дивиться, посвідчення про те, про закінчення, про отримання спеціалізації педіатрії. Це в наш час такі посвідчення ще надавалися. Так. Так, видано посвідчення в тому, що вона в 2013-му проходила атестацію і отримала підтверджена класифікація лікаря медичної генетики дійсно до 2024 року. Так, посвідчення про підвищення кваліфікації спеціалізація з медичної генетики 2017 році. Сертифікат лікаря-спеціаліста. 2017 до 22 року. Генетика медична. І посвідчення про проходження підвищення кваліфікації. Перед атестаційний цикл з генетики медичної. Так, це всі документи, що посвідчують кваліфікацію. Так, далі. Трудова книжка, так? Так. Копія трудової книжки з 89-го року, починаючи з першого запису. Так, перший запис 89-й рік. Так, це інтернатура 90-го, як було прописано в резюме. З 90-го зачислено на посаду лікаря-генетика, неонатолога. Так. Далі переведена на посаду завідуючої медико-генетичної консультації. Це був 1998 рік. Призначена на посаду головного лікаря Хмельницької міської дитячої. Тобто до 2017 року була завідувачем, 2007 по 2017 рік. 98 по 2017 рік була завідувачем керівника. Плюс 2017 рік призначена на посаду головного лікаря комунального підприємства Хмельницька міська дитяча лікарня, тоді ще не комунального головного. І по травень 2000 головний лікар з 2017 з травня 2017 року по травень 2020 року. Зараз є виконуючий обов'язки. Тобто на 3 роки був контракт, так? Ну, так, 3 роки був контракт головного лікаря закінчився. Зараз в зв'язку з тим, що у нас міська дитяча лікарня, як і всі інші заклади, стала комунальним неприбутковим підприємством, змінилися підходи до керівництва і зараз йде конкурс на директора комунального неприбуткового підприємства. Тобто стажа достатньо. А до який термін зараз буде вибиратися керівник? Ще не дійшли до того питання. Згідно постанови, від 3 до 5 років. 3 до 5 років. Дякую. Чи буде дощ, чи не буде? Згода на обробку персональних. Колись? Згода на обробку, так? Так. На обробку персональних даних 22 червня 2020 року підписано Зимок Закутні. Підпис є. Конкурс на пропозиції. Конкурс на пропозиції є. Дякую. В електронному вигляді ми бачимо її, паперовому. Не пронумеровано, але бачу, що там ми. Немає. Не перевищує. Не перевищує. Не перевищує, ви бачите. 15 сторінок. Ми бачимо флешку. Там є конкурсна пропозиція. Ну зараз побачимо. Побачимо на наступному. Так. Далі. Міністерство внутрішніх справ. Довідка. Станом на 16.06 до кримінальної відповідальності не притягувалась.
сертифікат про проходження попереднього огляду обласного центру психічного здоров'я. На обліку не стоїть від 5-6. Протипоказань щодо виконання обов'язків на посаді керівника. Відсутні. Від 5.06.2020 року. З печатками. Дійсно по 21. Дійсно по 20. З усіма печатками і голограмами. Так, комунальне комерційне підприємство Хмельницький обласний центр медичного здоров'я. Так, що обов'язків. На виконання обов'язків на посаду керівника комунального підприємства галузі охорони здоров'я не виявлені протипоказання. Це наркологічний огляд. На видано теж 5.06.2020 року і дійсно до 5.06.2022 року. Ці печатки, голограми є. Так, попередження про вимоги та обмеження, встановлені Законом України про запобігання корупції від 22.06.2020, підписи є. Подання, щодо подання, так? Там наш єдиний реєстр, чи заява про відсутність? Заява, що про відсутність. Заява про відсутність конфлікту інтересів є, всі ні. Всі графи відмічені, 22.06.2020, підписи є. І подання декларації від 30 травня 2020 року. Декларація успішно подана у єдиний державний реєстр декларації осіб обвинувачених. Я перевіряла. Декларація є. Вже є. Так, всі документи. Так. Так, значить, все у нас пройдено. Так, значить, що? Будемо обговорювати, що документи подані. Подані Наталією Олегівною Зимак-Закутньою відповідають вимогам постанови Кабінету міністрів України від 27 грудня 2017 року номер 1094. Друге. Допустити Зимак-Закутню Наталію Олегівну до участі в конкурсі на заняття посади директора комунального підприємства Хмельницька міська дитяча лікарня Хмельницької міської ради. Третє. Взяти до відома, що з моменту прийняття даного рішення Зимак-Закутня Наталія Олегівна є учасницею конкурсу. Четверте. Заслухати конкурсну пропозицію Зимак-Закутньої Наталії Олегівни та провести з нею співбесіду на наступному засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсу на заняття посади директора комунального підприємства Хмельницька міська дитяча лікарня Хмельницької міської ради. І п'яте. Повідомити Зимак-Закутню Наталію Олегівну про те, що вона є учасницею конкурсу на заняття посади директора комунального підприємства Хмельницька міська дитяча лікарня Хмельницької міської ради та запросити її на заслуховування конкурсної пропозиції шляхом телефонного дзвінка. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Всі за, проти, ночі утримались, нема одноголосно. Потрібно вже вирішити нам, коли так, тепер, коли в нас вже є кількість поданих документів, ми знаємо, нам тепер треба вирішити щодо наступного засідання, дати і час проведення наступного засідання, на яких будуть заслухані конкурсні пропозиції конкурсантів. Які є пропозиції з цього приводу? Якщо є конкурсанти на місці, вони будуть сьогодні. Треба уточняти, телефонувати, чи можуть сьогодні. А є конкурсанти? В телефонному режимі вони обидва мають бути повідомлені. Давайте зробимо перерву без цього. А ви ще перезвоните? Чи простіше, давайте може вирішимо і зробимо півгодинну перерву. Ми маємо закрити це засідання. Півгодинну перерву для того, щоб вони, якщо можуть, до нас досталися, ви трошки перепочили, можливо, пили водички каву, і тоді ми вже сіли і провели. Якщо ми вирішимо, проводити наступне засідання. І тобі питання, скільки перерви треба? Чи це 15 хвилин, чи це півгодини, чи це перерви? Перерви, щоб повідомити, так. Які у них можливості прибуття? Так, давайте ми одночасово, тоді буде вже вирішувати, що і до перерви, і до часу. Наталя Олегівна дзвонить побережно. Олександр, просто не смутати. Що у вас там робиться? Ваших окулярах і масці ваш. Окуляри, маски, серйозно товар. На різничні батьків. Це хто?
Це робоча ситуація. Я твій з'ясло до Хмельницький це живе. Тож там твій з'ясло до себе. Да, ну, принаймні, людина не відповідала на телефонний дзвінок, ми не можемо без нього вирішити ці питання. Чи є зараз сенс дзвонити Наталі Олегівні і питати в неї? Ні, що нема одного. Тобто немає одного? І... Ми можемо запитати, чи вона, які в неї взагалі сьогодні плани, бо вдруг він час появиться, чи вона, щоб вона знати, які в неї вже тоді хоча б. Вона зможе обговорити це питання, вона знаходиться в місті, у разі необхідності вона вже... Я її з Анатолієм Івановичем сьогодні обговорювала зранку це питання. Казав, що буде. Він мав бути присутній навіть на засіданні комісії, але чому цього не буде? Ну, що сталося? Ну, але ж, а якщо він взагалі не буде сьогодні? Ми ж не можемо сидіти і чекати. А від Хмельницького був, коли ви не приймаємо засідання комісії на завтра. Ви не повідомляли. Він не повідомляв. Перерву пів години і почекаємо, може, він відповість нам. Ну, це, як на мене, це саме правильно. Це логічно, зробити таким чином. Тобто ми не засідання не закриваємо. Ми не закриваємо засідання. Ну, ще третє питання. Поступила пропозиція не закривати друге засідання. Зробити перерву в засіданні на півгодини. Щодо зв'язку, ми робимо перерву. Ми маємо зараз 12.52. До 12. До 13. О, до 13.20. 13.30, як краще. 13.30. Значить, хто за таку пропозицію зробити перерву до 13.30? Прошу голосувати. А чому не закривається засідання? Можливо, пан Побережний все-таки ще відзвониться, і тоді ми зможемо проводити сьогодні друге засідання. Тому що зранку... Ну, то перше, то у нас третє питання, призначити дату та час. Нам треба, у нас не закрити питання день, нам треба визначити. Якщо є можливість Побережного приїхати сьогодні, то може бути третє зранку засідання. Зранку ви обговорювали ці питання. Породиш годних пропозицій сьогодні. Якщо ж нема такої можливості, ми призначаємо дату і повідомляємо конкурсантів, коли прибути на інший день. З якого дня? Ні, ну ми... Від оголошення конкурсу, коли ми оголошуємо? Від дня. От зараз нас конкурс триває. От це зараз починається від подання конкурсної пропозиції, і от без цього 30 днів. Я думаю, 30 днів ми не будемо чекати. Я теж так. Сам же ж є термін, коли повинен бути закінчений конкурс з моменту опублікування його. 45 днів максимум. Тож 30. Ми вже почти місяць збирали документи, у нас немає 30. Від опублікування, да, від якої дати 30 відчисляти? Початком проведення конкурсу вважається дата, на яку призначено засідання конкурсної комісії з розгляду заяв претендентів і доданих документів. Проведення конкурсу завершується у день ухвалення конкурсної комісії рішення про затвердження його результатів. Строк проведення конкурсу становить не більше, як 30 календарних днів. Засідання тоді треба закрити. Мені не буде довідка дістати. Ми не будемо закривати. Ще раз поясню, ми не закриваємо засідання, тому що зранку було обговорено про те, що претенденти були без згідні сьогодні проводити сам надавати свої конкурсні пропозиції. На теперішній час у нас немає зв'язку з паном Побережним. Ми чекаємо протягом півгодини. Якщо цього зв'язку не буде, значить ми встановлюємо іншу дату проведення третього засідання комісії. Якщо все-таки все це вирішується і він приїжджає сьогодні, ми можемо провести конкурсну комісію сьогодні. Зважаючи
зважаючи на те, що все-таки у нас зараз період карантину, зважаючи на те, що в людей відпускні кампанії і так далі, для того, щоб людям просто легше було це все відпрацювати, якщо це можливо, ми зробимо сьогодні. Ні, значить ми перенесемо засідання на зручний для всіх час. Дякую.